Олег Ляшко, Радикальна партія. Прикро, що в нас чорнобильців, шановні колеги, згадуємо тільки до чергової річниці Чорнобильської катастрофи. Так само, як жінок, згадуємо тільки на 8 березня. А є ще такі, що хочуть і 8 березня в жінок забрати. У жінок можуть забирати 8 березня тільки жлоби і імпотенти, які не хочуть жінці подарити букет квітів, поцілувати українську жінку, обійняти її і сказати, що вона найкраща. Тому ми пропонуємо про чорнобильців згадувати не лише до річниці Чорнобильської катастрофи, а щодня діяльність президента, уряду, парламентської більшості має бути спрямована на вирішення проблем людей. Ці люди, яких ми називаємо чорнобильці, багато часу пройшло з часу Чорнобильської катастрофи. Багато цих людей вже померло в молодому віці, тому що коли позвала їх вітчизна захищати мир від атомної чуми, вони ні секунди не думаючи пішли в це пекло і віддали своє життя. Багато хто з них сьогодні хворіє, і в них немає коштів на елементарні таблетки. Ми витрусили з уряду безплатні ліки для гіпертоніків, для діабетиків, для астматиків. Але мені повідомляють люди і ЗМІ, що ця програма не скрізь працює. Тому я вимагаю від уряду, від Міністерства охорони здоров'я реального контролю, щоб ця програма діяла, щоб українські громадяни отримали безплатні ліки. І ми наполягаємо на тому, щоб був розглянутий наш законопроект 4442 про відновлення дії чорнобильських соціальних законів. Щоб те, що люди заслужили ціною свого життя, ціною свого здоров'я, щоб держава їх уважила, щоб держава про них пам'ятала. Я звертаюсь до молоді. Цініть подвиг чорнобильців. Пам'ятайте про цих людей, які ризикували своїм життям заради вас.